Дорогі браті і сестри, ви самі теж так і считаєте, розумієте. Тому давайте скажемо так. Хто за те, щоб лишитися вірним Українській Православній Церкві з її предстоятелем, блаженнішим митрополітом Онуфрієм, прошу голосувати. Ну, комісія рахує. Комісія. Ладно. Бачите, це люди не можуть складати списки. Не можуть, опускають. Хто проти? Хто проти, підніміть руки. Там є десь в залі, там є далеко проти. Чинна комісія, будь ласка, пройдіть. А ну, Ігор, подивися там на дворі. Може, хтось і проти? Хто проти, підніміть руки. Хто проти, хто хоче перейти в нову створену організацію на чолі з вашим земляком? Є в мене списки, я все, що є. Так, ми зараз це будемо розписувати. Значить, дорогі браття і сестри. Що, Ігор? А ми зараз таке зробимо. Кожен буде розписувати. Дивіться, що я по батькові розписався. А от, ну що, раз нема проти, я думаю, в залі руки піднято не було. Є такі, що воздержалися? Єдиногласно. Значить, браття і сестри. Мене не думаю.